Добрий день, шановні колеги. Рада вітати вас. 16-та година за київським часом, тож прийшла пора розпочати нашу сьогоднішню зустріч. Давайте визначимося на початку нашої зустрічі, як завжди, технічні є технічні вимоги. Скажіть, будь ласка, чи бачите ви мене, чи чуєте ви мене? Так, я вже бачу, що все у нас добренько. Ну, що ж, тоді ми починаємо. Що, по-перше, хочеться сказати, шановні колеги, що сьогодні у нас з вами наступна зустріч в нашому такому незвичному заході, креативному заході, який має назву «Наш марафон», технологічний марафон. Сьогодні я рада, що сьогодні 7-й ефір. Сьогодні я вас цим вітаю. Сьогодні рада, що саме 7-й ефір припав на мій такий виступ, на мою зустріч. Що хочеться ще сказати? Хочеться сказати, що я взагалі полюбляю число 7, бо я народжена 27 травня, і в моєму дні народження є сімірочка, сьомочка, 7. Тому я ще раз думаю, що сьогодні все у нас з вами буде добре, все у нас вийде. Тож, вас вітає сьогодні Донеччина. Хочу розпочати своє привітання з вірша, з таких приємних слів про свій Донецький край, бо дуже люблю цей край, бо народилася в цьому краї, виросла в цьому краї. І все, що в мене в моєму житті відбулося, все поєднано саме з моїм любим, з моєю любою Донеччиною. Нам всім під сонцем довелось зрости, де пролягли далекі сині гоні. Це ти, моя Донеччина, це ти, позначена шапками териконів. Це ти, моя Донеччина, це ти, твої птахи, що линуть над землею. Серця у нас гарячі, як вогні. Ми прагнемо єдності і злагоди у всьому, щоб гріти душу рідні нам пісні, і процвітало щастя в нашому домі. Нам є, що цінувати, зберегти. Багата скарбами підземними країна. Це ти, моя Донеччина, це ти. Сторайдужна перлина України. Дякую. Хтось мені тут написав, трансляція зупинилася, тому я зупинилася. Дякую, Галина Михайлівна. А то там просто побачила в чаті. Так, я продовжую. Тож, Донеччина – мальовничий край. Приєднуйтесь до нашого мальовничого краю. Це луни, це моря, це терикони. Це вугілля чорне золото. Я люблю цей край. І в цьому краї я дуже рада, що технології, технологічна освіта Донеччини і технології нашої Донеччини саме впроваджують всі традиції технологічної освіти. Вони використовують нові технології, вони збираються на чудові майстер-класи. У нас дуже багато відбувається різнопланових майстер-класів, ми проводимо семінари, ми проводимо методичні об'єднання, ми зустрічаємося, ми проводимо виставки. Тому дуже багато креативних людей, вчителів, дуже багато не тільки вчителів, креативних взагалі людей, ну і звичайно вчителів. Тому, якщо буде нагода приїхати до нас,
Приїжджайте, ми вас залюбки зустрінемо і обміняємося досвідом. На сьогодні ми обмінюємося досвідом ось так віртуально. Я вітаю і дуже горда, що я приєднана до технологічних і до технологів саме Донецького регіону Донеччини. Колеги, я вас вітаю і всім привіт! А привіт я передаю з маленького міста. Є таке містечко на Донецькій, в Донецькому краї, яке має славетну таку назву, приємну назву, милу таку назву, милозвучну назву. Місто Українськ. Це маленьке містечко. Є в нашому маленькому містечку теж певні традиції, але дуже мальовниче містечко, особливо зараз, коли йдуть дощі. У нас дуже багато каштанів, тому я там коли читаю, що в Києві каштани там десь зникають, то хочеться сказати, приїжджайте до нас в місто Українськ, бо у нас дуже багато каштанів, каштанових алій. У нас є пам'ятник Богдана Хмельницького незвичайний, да, який стоїть у Києві, у нас теж він такий є. І стоїть він біля знаменитої шахти «Україна», яка є добуваючою вугілля. І батьки наших діточок майже всі працюють саме на цій шахті. Так, ну ось так, такий маленький візитівочка свого міста. А працюю я в українській загальноосвітній школі. У нас школа на наше місто дві середні школи. І одна із них – це моя люба школа. В цю школу я пішла в перший клас, в цій школі я навчалася, в цій школі я прийшла сюди молодим фахівцем і вже пропрацювала в цій школі 34 роки. Тому я дуже люблю цю школу, я дуже люблю той колектив. Я вже спостерігаю, як до цієї школи йдуть не тільки вже мої діти, а вже йдуть онуки і ведуть випускники своїх вже діточок. Тому наша школа приєднана до різноманітних проєктів. Незважаючи на те, що вона маленька за обсягом дітей, ми хочемо, щоб все ж таки ці діти були виховані, були різнопланово залучені до всіляких проєктів і щоб вони розвивалися креативно. То школа приймає дуже у багатьох проєктах. Це і проєкти «Відкриває Україну», «Освітні марафони», «Демократична школа». І ми приєднані до організації «Жовто-блакитні крила». І на базі нашої школи 2 роки тому відбувався «Едкемп Юкрен», регіональна конференція «Едкемп Юкрен». Тож ось така школа. І тут ви бачите куточку у мене. Тут, бачите, моя майстерня. Зараз я тут вам тут покажу. Ось вона, тут куточку, така маленька, ви бачите на слайді, маленьку майстерню. Ну, маленька, але дуже креативна. Ну що, колеги, вступ завершено, тепер ми переходимо з вами до спілкування. Тож, для того, щоб сьогодні перейти до нашого вебінару, до теми нашого вебінару, до нашого спілкування, я хочу вас запросити до співпраці саме ось такими словами. Подивіться, будь ласка, на слайд. Якщо у тебе є яблуко, і у мене є яблуко, і ми поміняємося, у кожного з нас залишиться по яблуку. А якщо у тебе є цікава ідея, і у мене є цікава ідея, і ми поміняємось, то у кожного з нас буде по 2 ідеї. Уявіть собі, якщо ми з вами всі обміняємося цими ідеями, уявіть, яку валізу ми зберемо цих ідей і понесемо їх до діточок на реалізацію, на те, щоб подивитися на ці ідеї і реалізувати їх в своїх класах. Хочу запитати вас, шановні колеги, розпочати, вірніше, нашу зустріч. Я сьогодні хочу, знаєте, з чого? Ну, мене це зачепило. Я так думаю, що зачепляє це і вас, мабуть. Тому що буквально 3-4 дні тому, коли ми підводили підсумки дистанційного навчання, предмету трудове навчання, у мене відбулася розмова з одним учнем, який навчається в 6 класі. Він просто не виходить на дистанційне навчання. А дитина дуже гарна. В принципі, 10-12 балів спокійнісінько так мала на уроці. Але що відбулося? Дитина мені сказала, Елла Миколаївна, ну ваш же предмет не важливий, є ж предмети більш важливі, тому там я виконував завдання,
А у вас я от якось так от, тому що він у вас не останній. То, шановні колеги, скажіть, будь ласка, мене це зачепило, тому що я дуже часто чую про це, що ваш предмет не основний, там ще якийсь. Скажіть, будь ласка, на ваш погляд, чому наш предмет не в пріоритеті у наших учнів і у наших батьків? Тому що фактично батьків. Тому якщо ви маєте такі відповіді, маєте таку думку, то, будь ласка, в чаті, будь ласка, записуйте ваші, ну, ваші такі от, спостереження, або ваші відповіді, або ваші думки. Тобто, чому ж наш предмет не в пріоритеті? Ха, точно, да, ЗНО у нас точно немає. Це я згодна з вами, пан Сергій. Так, ресурсне забезпечення майстерні, да, пані Галино, це так, точно так. І таке є, да, більшість вчителів не вболівають за свій предмет. Хоча, да, як ви знаєте, я згодна з вами, тому що там ви знаєте, бачите, пані Сергій, що ви пишете, що предмет саме найпотрібніший. Дійсно, коли вони завершують школу, дуже багато хто говорить, Боже, я вдячна вам, що ви навчили мене вишивати, що ви навчили мене готувати, що ви навчили мене там певним якимось якостям, які мені потім пригодилися, як дружина, як чоловік там, і так далі, Тож, давайте сьогодні ми спробуємо розібратися і зібрати, сьогодні наша тема нашого вебінару, дивіться, будь ласка, вона мала таку назву, хендбук сучасного уроку технологій. Скажіть, будь ласка, ну от саме слово хендбук, да? Давайте, ми звикли, що зараз дуже багато у нас іноземних слів, ми ну, вибираємо іноземні слова, і дуже багато таких слів відбувається і приходить до нашої мови. Тож, отаке слово хендбук. Що таке хендбук фактично? Давайте спочатку перш ми ж почнемо наповнювати цей хендбук, давайте ми з вами розберемося, що це за хендбук. Хендбук – це фактично, якщо перекласти на українську мову, це керівництво, довідник, показчик. В різних планових, ну, опять же, що, откуда взялося, звідки взялося це поняття хендбук? Да, це маркетинг, це бізнес, це маркетингові от такі сленгові слова. А якщо перекласти, то я дуже багато передивилася різнопланових джерел, що, давайте подивимося, це спроба зібрати накопичену документацію в з'язне керівництво. І інший істочник говорить, що це керівництво фактично настільна книга з просування і розвитку будь-якого певного бренду. Фактично, бренд – це наш урок, це наш технологічний урок, урок трудового навчання чи урок технології. Тому сьогодні давайте ми зробимо наш урок брендовий. І саме наповнимо його, наш оцей хендбук, таке руководство, таке керівництво, верніше, наповнимо його різноплановими технологіями, які можна використовувати при формуванні при роботі з нашими учнями під час вивчення нашого предмету. Тож, шановні колеги, я прошу доєднатися протягом нашого вебінару. Протягом нашої зустрічі на Махабахонетлої зустрічі, прошу поміркувати, подивіться, будь ласка, на слайд, і ви побачите, що там є для вас інформація до розмірів. На ваш погляд, чим ми можемо наповнити хендбук сучасного уроку технологій? Я сьогодні буду ділитися своїми напрацюваннями, тими технологіями, які фактично ми можемо використовувати під час уроку. Ви знаєте, предмет трудове навчання, він такий незвичайний предмет, тому що сам по собі предмет, він що? Він дуже багато технологій, в ньому дуже багато предметів, він інтегральний, він сучасний, він креативний, він дозволяє діточкам нам розвивати дітей в різнопланових науках, тобто доповнювати їх різноплановими компетенціями. Перш ніж ми далі пройдемо і перейдемо до самонаповнення хендбука, давайте, кожен хендбук і кожна книга має свій вступ такий, так? То дозвольте мені
нагадати, я дуже полюбляю фактично такі притчі, тому що в них взагалі щось, да, і ми можемо там щось таке знайти, таку родзиночку. Ну, давайте, ось така притча. Притча, яка називається «Маленький хлопчик». Прийшов час, давайте послухаємо, можливо, хтось із вас чув цю притчу, а хтось, може, почує зараз і будете використовувати її. Але, ще разочок, дуже полюбляю, тому що в кожній притчі, в кожній такій історії є якась така ось родзиночка, яку до душі собі візьмеш. Ось саме, мені здається, що ця притча точно відображає наш предмет, розвиток нашого предмету і наших учнів в цьому предметі, як вони себе почувають в цьому предметі. Тож, прийшов час, і маленький хлопчик пішов до школи. На одному уроці вчителька сказала: «Ми будемо малювати квіти». «Здорово», – подумав маленький хлопчик. Він любив малювати квіти. І, діставши рожеві, помаранчеві і блакитні олівці, приступив до роботи. Але вчителька сказала: «Зачекайте, я покажу вам, як це робити». І намалювала червону квітку з зеленим стеблом. А ось тепер ви можете приступати, закінчила вчителька. Маленький хлопчик перегорнув сторінку і намалював також квітку, як і у вчительки, червону з зеленим стеблом. На іншому уроці вчителька оголосила: «Сьогодні ми будемо ліпити з глини». Здорово, подумав маленький хлопчик. Йому дуже подобалося ліпити з глини. Він умів ліпити з змій, і сніговиків, і слонів, і мишей, машин, і багато чого іншого. І він почав розминати свій шматок глини. А вчителька сказала: «Почекайте, не починайте. Я покажу вам, як це робити». І вона показала, як ліпити глечик. Свій глечик, звичайно, йому подобався більше, ніж глечик вчительки. Але він нічого не сказав. Він просто згорнувся в один великий глиняний шар, а потім зробив глечик такий, як у вчительки. Дуже скоро маленький хлопчик навчився чекати, дивитися і робити так, як робить вчителька. І перестав робити щось сам. Через якийсь час маленький хлопчик зі своєю сім'єю, з родиною, приїхав в інше місто, де йому довелося піти в іншу школу. І в перший же день у школі вчителька сказала: «Сьогодні ми будемо малювати картину». «Здорово», – подумав маленький хлопчик, і став чекати, коли вчителька скаже йому, що робити. Але вчителька нічого не говорила. Підійшовши до маленького хлопчика, вона запитала: «А ти що, не хочеш малювати?» «Ні, хочу», – відповів маленький хлопчик. «А що ми будемо малювати?» «Я не знаю цього, поки ти не малюєш», – зауважила вчителька. Отака вчителька крута була. «А як я повинен малювати картину?» – запитав маленький хлопчик. «Як хочеш», – відповіла вчителька. «Будь-якими кольорами?» уточнив маленький хлопчик. «Будь-що», – підтвердила вчителька. «Якщо кожен буде малювати одне і те ж, одними і тими ж кольорами, як я дізнаюся, чий це малюнок?» «Не знаю», – знизав плечима маленький хлопчик. І почав малювати. «Як ви думаєте, що?» «А ваші пропозиції, будь ласка». «Ага, да-да-да». І дитинка почала малювати квітку червону з зеленим стеблом, ту саму, яку цій дитині навчила вчителька в тій сусідній школі. Тому що вона постійно говорила: «Треба малювати так, треба малювати так, треба малювати так». Отож, отакої виявляється, шановні колеги, від нас з вами залежить, чи буде в нашій країні більше щасливих і успішних людей. Ви знаєте, мені дуже подобається, тому що фактично от на нашому слайді для вас ще є, є таке питання. Що треба робити, щоб наші проєкти, ось такі всі проєкти, стали ось такими? Ось такими.
щоб наші діти були такими. Фактично, ми ж йдемо з вами, наша програма розрахована на те, щоб у нас з'явилася ось така картинка наприкінці, не така, як говорить клітка з червоним, червона клітка, верніше, зеленим стеблом. А саме такі різнопланові, і від цього були наші щасливі діти. Тож, шановні колеги, давайте міркувати. Перед собою на слайді ви бачите, що зараз сучасна наша освіта вимагає дуже багато чого. Да, треба потрібно надихати на роботу, да, давати ідеї, допомагати нашим учням. Да, дійсно, згодна з вами слайдна пан Сергій. Давайте подивимося на слайд. Ви бачите перед собою рейтинг базових навичок сучасної людини. Він тут не повний. Це фактично сюди зараз кожен, мені кажеться, кожен день, кожен місяць можна додавати ще безліч переліків різнопланових навичок. Це і здатність до відбору інформації. Це і здатність працювати з сучасними засобами масової інформації. Це і здатність мислити проєктивно. І співробітниця в віртуальному просторі в цьому році ми прямо взагалі це спробували на собі і виявилося, що бойка це вкрай потрібно зараз в сучасному світі. Це здатність мислити нестандартно і гнучко розуміти зміст. Це і універсальність навичок і мислення, це соціальний інтелект, міжкультурна компетентність. Боже, для різнопланових, і мені здається, ще разочок, у нас так швидко зростає технологічний прогрес, так швидко змінюється життя, що ці навички через 10 років, можливо, сюди будуть додані ще. Так. І всі ці навички, я згодна з вами, все це дає наш предмет, предмет трудове навчання. Давайте перейдемо вже більше до нашого предмету технології. Сьогодні більше будемо говорити не стільки про трудове навчання середню ланку, тільки ми сьогодні поговоримо з вами про 10-11 класів, хоча ті технології, які сьогодні ми будемо складати в наш хайбук, можна їх використовувати і в середній ланці. Що ж, давайте подивимося, дивіться, будь ласка. Наш предмет трудове навчання, предмет технології, вибачте, він складається із навчальних модулів за нашою новою програмою. Перед вами предмет підручник, саме ви бачите, да? Це новий підручник, хто його бачив, хто не бачив, хочу скористатися нагодою, подякувати розробникам цього підручника, тому що я мала нагоду попрацювати над розробкою цього підручника, саме підручника, який ви бачите за рівнем стандарту. Команда була класна, я дякую пані Юлії Хадвіцькій, Юлія Юрівна. Хочу подякувати за те, що ви така натхненно нас заводили на роботу для того, щоб наш підручник вийшов саме таким. Мені він дуже подобається, тим, що не тому, що я там працювала, і не тому, що я його розробляла, а саме тому, що він дійсно корисний для кожного навчального модулю. І там є точно вже за сучасною програмою ті проєкти, які можна, і формули оформлені, взагалі тот компонент, який ми вкладаємо в наших учнів, він саме є в тому, ну, як допомога нашим учням, і він дуже такий коротко наповнений. Так, і подивіться, будь ласка, там предмет технології, він наповнений у нас навчальними модулями. Їх у нас, дивіться, перелік на слайді, я не буду перераховувати. Більш сьогодні я сама в своїй роботі, звичайно, більш спираюся на ті технології, які притаманні, ну, моєму місту і моїй школі. І, звичайно, мені зручно працювати, і учням зручно працювати над цими технологіями. Ми йдемо більше на технологію, на навчальний модуль, верніше, дизайн предметів інтер'єру і техніки декоративно-ужиткового мистецтва. Інколи беремо ландшафтний дизайн, пробуємо трошечки креслення, тому що я фахівець з креслення, прикро, що саме немає зараз цього предмету, він дуже потрібен нашим учням, особливо в технологічній освіті. Тому дуже вдячна розробникам програми за те, що ви ввели в нашу програму саме такий предмет якраз креслення. Всі ці навчальні модулі у нас переходять через що, шановні колеги? Звичайно, наша програма націлена на наскрізні змістовні лінії, тоді ж ми формуємо компетентного учня через формуємо, наповнюємо, верніше, нашому учня саме наскрізні змістовними лініями, які саме ви бачите на слайді.
Я не буду зупинятися, ви подивіться, пробіжіть, будь ласка, по цьому слайду, тому що вони всі є в програмі, і, звичайно, вони, ну, я так думаю, що мені здається, ті, хто працює, ну, не може їх не знати, тому що фактично ми ж, ну, ми фактично, це, знаєте, як таблиця множення для учнів, так для нас саме ці наскрізні змістовні лінії. Ще наш предмет, звичайно, розрахований на компетентність і потенціал трудового навчання. Да? Ми розвиваємо з вами в наших учнях дуже багато компетенцій. І ви бачите знову виборку із програми, із нашої державної програми, технологія 10-11 клас. Ці компетентності різнопланові. Це спілкування державної мови, іноземними мовами, основи компетентності природничих науках, математичних. В общем, я не буду далі перераховувати, ви бачите на слайді, можете прочитати, можете пригадати, хто забув, можете відкрити програму і подивитися саме ці компетентності. Тому що на виході ми фактично проєктуючи урок, плануючи урок і виходячи, ну, розробляючи планування, ми всі спираємося саме на розвиток і на меті в нас саме виконання, верніше, розвиток тих компетентностей через наприкінці змістовні лінії. І тоді ми виходимо на мету. Ну що, давайте рухаємо далі. Такий ступ завершений. І переходимо фактично до такого дерева. Подивіться, будь ласка, це дерево вирощено мною. А не мною, моїми діточками, фактично. Дерево технологічної освіти, фактично ось таке з'явилося креативне дерево. Подивіться, будь ласка, скільки, чому ми навчаємо наших учнів. Скажіть, будь ласка, я повертаюся до того першого свого питання, на ваш погляд, чому ж наш предмет не в пріоритеті, да? Хоча, подивіться, будь ласка, скільки всього ми фактично даємо дітям, ми їх навчаємо думати, мислити, креативити, розробляти щось, створити власними руками, мало того, що працювати в команді, шити, вишивати, давати якісь там технологічні навички, вміння, ті, які вони вам їм потрібні будуть, вони ще не розуміють. У мене донька моя говорить, мама, ти вмієш шити, але вона дуже гарно в'яже. А чомусь, от зараз, коли вона народилася дитина, вона каже, мама, чого ж ти мені от так от, знаєш, не так от, ну, не вистачає її цих навичок, навичок шиття. Хоча мама дуже шиє, тому що я тепер бабуся. Тому що дитинка своє час, а тепер вона мені її 30 років, вона мене дрикає. Чого ж я її так от не навчила, розумієте, будь ласка. Тож, дійсно. Тому ж, подивіться, будь ласка, і ви сюди, в це дерево, візьміть його собі на заміточку, будь ласка, можете, я прям дарю вам цей слайд. І ви можете забирати цей слайд і додавати туди, дивіться, я там поставила різнопланові червоні питання, ви туди можете додавати свої види робіт, які ви використовуєте з нашими учнями. Ну, таке, це дерево можна буде рости. І хай потім скажуть, що у нас предмет не дуже важливий, правда? Це батькам треба показати, щоб вони зразу, знаєте, як ото візитівка нашого предмета. Так, продовжуємо далі. Давайте ж, і так, що, яким же чином ми будемо з вами, яким же от наш хендбук сучасного року, давайте будемо саме визначати, да, що ж це за технології, якими ми будемо наповнювати наш урок. Давайте будемо дивитися, дивіться. Ну, по-перше, це перед вами ті технології, які є, мені здається, провідними на всіх уроках і починаючи з 5 по 11 клас. Це технологія рівневої диференціації, це технологія критичного мислення, це технологія креативного мислення, куди ж без нього, це технологія ситуативного моделювання. Звичайно, ми зараз не можемо не говорити про інформаційно-комунікаційні технології. Куди ми без нашої проєктної технології? Мені, звичайно, на цьому слайді, мені здається, що її треба було поставити спочатку на перше місце проєктна технологія. З'явилась нова технологія, нова стара технологія, кейс-технологія. Ми зараз дуже багато говоримо про STEM-освіту, про STEM, різнопланові STEM-проєкти. Ну і, звичайно, сучасний світ нас поставив перед тим, що у нас з'явилася ще одна така технологія, і вона виходить в пріоритет, це технологія дистанційного навчання. Давайте трошечки розберемо, що ж це за технології і як їх можна використовувати на наших з вами уроках. Ну, давайте будемо дивитися. Перша технологія – технологія креативного мислення. Ви знаєте, ця технологія фактично
говорять, чи можна вообще, взагалі, мені здається, зараз таке слово креатив, воно постійно у нас присутнє. Креативне мислення, креативне там зображення, що там щось, креативний стілець, що там креативне. Тому завжди задавалося питання, чи можна робити вообще, креативність? Креативність вона вообще народжується людина з креативністю, чи вообще, взагалі не народжується? Чи треба цю креативність якось виховувати? Скажіть, будь ласка, колеги, як ви вважаєте? От сама креативність, це виховати, її можна виховати, чи можна, вона отак, от, знаєте, дається дитині при народженні? Ну, покреативити можна, зараз ми з вами покреативимо, не переживайте, ви що думаєте, просто так будете мене слухати? Да? Ну, Новопечерська школа ж, куди ж не, Новопечерська, я Новопечерська школа, я там не працюю. Я, кстати, передаю привіт Новопечерській школі, бо там є у нас дуже класні технології. Так, ну давайте, про креатив, да? Про креатив. Я так розумію, що... Ага, все, про креатив. Ну, мені здається, що фактично з ким я працюю і з ким обговорювали з колегами, фактично, да, креативне мислення можна виховувати, звичайно. І наш предмет – це той предмет, на якому це обов'язково відбувається. Які технології креативного мислення взагалі існують і можна використовувати. Давайте дивитися. Звичайно, теорія вирішення винахідницьких завдань. До цієї теорії відносяться такі прийоми, будемо так говорити, це мозковий штурм, куди без нього ми постійно на уроках це використовуємо, тому що постійно ми з учнями що робимо, ми коли проєктуємо, ми з ними обговорюємося. Далі, це синектика, моя Люба, це система творчих завдань, які ми віддаємо. Це метод фокальних об'єктів, він у нас є в програмі. Ну а що? Звичайно так. Далі. Є такий метод, метод аналогій та альтернатив, метод образно-понятійного мислення. Ну і звичайно зараз новий метод, він новий старий. Моя мама була біологом і працювала в школі дуже-дуже-дуже-дуже давненько. На жаль, її вже немає. А я виросла в родині вчительки біології. І саме відмепінг, інтелект-карти, як ми їх там називаємо, ментальні карти, вони фактично були ще того часу, ми їх малювали з нею вручну. Батько допомагав на слайдиках, на таких, що малювали. І вона використовувала їх на уроці. Тоді я ще помню ці карти. Потім вони зникли із нашої освітньої програми, вірніше, із освітніх таких технологій. А фактично тепер знову вони з'явилися. То що такі ви можете сюди додавати свої. Ви знаєте, коли наші діти, часто ми говоримо нашим дітям таке, не говори дурниць, що ти видумуєш, що ти там фантазуєш, іще щось. Тому колись там на теренах Фейсбука знайшла ось таку художницю і підборку її картинок. Це французька художниця та ілюстратор П'єрі Таділос, яка саме доводить нам, що діти наші дійсно креативно, вона що зробила? Вона війшла в стан дитини і її фантазії перенесла на отакі красиві картини, на свої картини. В цих картинах наші дітки фантазують. Подивіться, будь ласка, це приклад декілька його робіт до речі, не є дуже багато таких картиночок, але це таке ж дуже гарні слайди, навіть так можу сказати. Тому подивіться, будь ласка, дійсно, наші діти, вони фантазують, тільки давайте їм цю фантазію, і давайте ми будемо розвивати цих діточок. Далі, давайте з вами зробимо наступне. Такий тест на креативність. Люблю давати його своїм учням, не тільки старшим. Старші взагалі полюбляють це робити, коли вони нічого там не хочуть робити, то хоча б так тест даш. І скажеш, шановний, давайте проєктувати, давайте думати, давайте мислити, давайте креативити, давайте покреативимо. Такий тест на креативність. Подивіться, будь ласка, видаєте шаблон з отакими хрестиками. Це можуть бути нолики, це можуть бути хрестики, це можуть бути там якісь
ще елементики, ну, хрестики, нуляки, обично, бо обично ми таке даємо, а потім говоримо, шановні діти, шановні мої учні, мої рідні учні, а тепер спробуйте перетворити ці хрестики на якісь креативні об'єкти. І дитина що починає? Дитина бере олівець, дитина бере ручку і починає що робити? Вона починає малювати, вона починає створювати різні об'єкти. Тож, беріть ручку, просто не просто мене слухайте, беріть ручку і починайте креативити. І мені хочеться потім ваші малюнки побачити на Фейсбуці під моїм постом. Давайте спробуємо подивитися, що у нас до завершення нашої зустрічі, що ж у нас там плану буде, якісь там, що ж ви там накреативите, шановні колеги. Продовжимо далі. Далі хочу іще вас запросити покреативити. Давайте спробуємо. Це ті роботи, які теж можна давати учням, особливо старших класів. Тут якраз на уроках технологій, коли ми починаємо проєктувати, ми можемо надати от такі, таку роботу. Тобто, що зробити? Надати звичайним речам незвичне використання. То, шановні колеги, давайте покреативимо. Дивіться, перед вами на слайді ложка. Це обичний, ну, звичайний предмет. Ложка. Що ж можна з цієї ложки зробити? Тобто запропонуйте дітям, а я зараз пропоную вам це зробити, запропонуйте дітям, будь ласка, зробити саме. Тобто придумати незвичайне використання цієї ложці. Давайте, я вже бачу, хтось мені пише ложка-мотанка, хтось мені пише гачок. А я почекаю 30 секунд. І ще вам покажу дуже цікаві ідеї, які можна використовувати і можна зробити із цієї ложки. А ну, і ще ідеї. А ще. Креативна заколочка. Підставка для телефону, супер. Діялось, сміюсь. Я сміюсь. Ну що, давайте рушаємо далі, ви далі продовжуєте фантазувати, а я вас виведу на наступний слайд. Подивіться, будь ласка, на наступному слайді я вам пропоную, подивіться, будь ласка, які креативні різні ідеї, які можна створити із звичайної ложки. І це, я вам хочу сказати, що це взагалі не повний перелік тих об'єктів, які можна використовувати. Ви знаєте, зараз дуже модно популярно використовувати саме такі незвичайні речі, придумувати їм якісь елементи. Так можна використовувати виделки. Давайте скажіть, будь ласка, що таке стілець? Дайте учням там, скажіть, стілець. От придумайте, що із нього можна зробити. І хай вони придумують. І можна занурюватися зараз навіть в інтернет-мережі. Чому? Якщо самим там важко щось там спроєктувати, залізти в інтернеті. Будь ласка, я дозволяю це робити, будь ласка, хай вони шукають, хай вони придумують, хай вони домальовують, хай вони дескізовують, там, я не знаю, носять свої там, я не знаю, якісь ідеї. І таким чином, що ми робимо? Ми, звичайно, розвиваємо в них креативне мислення. Ви знаєте, це дуже велике здивування наших діточок, коли вони це бачать, вони якраз емоційно думають, боже, ну ложка, ну їли ложка, а тут хоба, якраз ці ложки можна зробити дуже багато таких різнопланових речей. Захочете, ви можете в інтернеті зануритися і теж пошукати. Я була здивована, коли побачила дуже, дуже багато різнопланових речей, які зроблені із виделок, ложок, ножів там, і так далі, і так далі. Ідемо далі. Наступна технологія рівневої диференціації. Ну, фактично, це наші з вами завдання, які ми говоримо про те, що треба, щоб у нас завдання були диференційованими. Що відбувається в диференційованих завданнях? Тому що учні до нас приходять з різними навичками. Да? Вони приходять різно, хтось повільно, хтось швидко робить, комусь треба подумати, комусь ще щось там треба, кому-то треба допомогти, у когось виходить зразу ручки ростуть оттуда, куди треба, як я кажу, а є ручки ростуть от не оттуда, як треба, тому треба цієї дитинці треба допомогти. І звичайно, є така технологія рівневої диференціації, коли ви даєте різнопланові практичні завдання і різнопланові теоретичні завдання. Зараз є така платформа, я думаю, що ви багато хто з цією платформою співпрацюєте, це платформа Learning.org.
яка допомагає нам створити різнопланові, різнорівневі творчі, дуже цікаві, інтерактивні завдання. Я не буду говорити, як на ній працювати. Я даю вам тут посилання на своєму слайді, ви бачите, тут посилання на цю платформу. І є ссылочка на YouTube-канал, де можна подивитися, як працювати, кому це дуже, кому дуже хочеться, і узнати про цю технологію, то фактично ви можете подивитися майстер-клас, і отут вебінарчик, вебінар, який саме буде розповідати вам про цю технологію. Рушаємо далі. Ну, фактично, ось я, ви бачите перед скріншоти на слайді із моєї кімнати, тому що там, ну, ви знаєте, от візьміть записничок, тому що вихід був брали, я там не просто на фейсбуці сказала, заберіть собі записничок, тому що фактично, ну, ви знаєте, такі нотаточки, презентація, бо пройде, а потім захочеться зануритись. От візьміть собі на заміточку, тому що цю платформу дуже полюбляють діти. Ну, дійсно, і дорослі, і середні наші учні, середньої ланки. Тому, ну, не знаю, мені подобається і там створювати завдання, і давати завдання дітям для того, щоб вони створили на основі того матеріалу, який викладався на уроці. Рушаємо далі, продовжуємо далі. Наступна технологія – технологія критичного мислення. До технології критичного, ну, куди без нього сьогодні? Сьогодні ми дуже багато говоримо про критичне мислення, тому що фактично у нас дуже багато потік інформації, який випадає на нашу голову, да? То треба дитині розібратися цією інформацією і відслідкувати цю інформацію. Давайте з вами подивимося. Подивимося, які методи і прийоми можна використовувати. Вообще, взагалі, їх дуже багато. Це не тільки, що ви бачите зараз на слайді. Бід на самом ділі дуже багато. Але я відібрала тільки ті, які, ну, мені подобаються, які я відпрацювала на собі і на своїх учнях, і працюючи з цими технологіями, з цими прийомами, працюючи на уроках. Це прийом фішбоун, це прийом кластер, це стратегія рішення проблеми ідеал, метод шість капелюхів мислення і прийом синквей. Якщо ви захочете взяти хоча б один із прийомів, це буде дуже круто, чесно. Тому що от наші учні полюбляють, що урок був не просто уроком, а урок перетворився на таку, знаєте, якусь платформу співробітництва. Я люблю так. І вони так люблять. І точно, вони тоді біжуть до тебе на урок, аж я не знаю, аж ще тільки дзвонить, а вони вже там у тебе в дверях. І вже говорять, боже, а що ми будемо робити сьогодні на уроці? Тому що вони хочуть цього, вони хочуть йти. Тому не просто беріть технології, а вивчайте ці технології. І всі ці технології, про всі ці технології ви можете зараз, ну, інтернет, допомогу, ви можете про всі технології почитати і познайомитися в інтернет-мережі. Продовжуємо далі. Один із таких прийомів, який використовуємо в старшій ланці, дуже вони люблять теж такий, і я люблю цей прийом, який називається морфологічна скринка. Подивіться, будь ласка, що відбувається, особливо, коли ми починаємо проєктувати, коли при проєктуванні, коли тільки починаємо проєкти, то при проєктуванні ми починаємо саме створювати ту модель і виходити на модель, яку будемо виготовляти. Тому саме морфологічна скринка нам допомагає і допомагає учням розібратися і допомогти в цьому проєктуванні. Розібратися, що це взагалі проєктування, і вийти на якийсь певний об'єкт. Що відбувається? Є певна технологія, ну, наприклад, ви проєктуєте якийсь об'єкт, ну, давайте візьмемо, правда, з російських сайтів, тому що швидко треба було вам сказати, зробити, показати. На російській мові написано, ми вже перейшли давненько на українську мову, тому дивіться, тут параметр визначається, да, от я вам показую табличку, тут визначається параметр, а тут є 4 показники. І от, наприклад, ну, наприклад, ваза, да? Ваза з чого виготовляється, з якого матеріалу? Матеріал може бути який? І учні пропонують. М'який, гладкий, жорсткий, там нерівний. Далі, якої форми може бути ваза? Вона може бути кубічна, шароподібна, конусоподібна, циліндрична. Якого розміру? І поїхали, вони пропонують. Це може бути колір, тут може бути ще що, оздоблення там, і так далі, і так далі. Тобто ви тут можете параметрів, але не беріть більше 7 параметрів. І потім, що робити? Коли вони все це прописали, вони беруть олівець оборочку,
виговорювати, тому що ми зараз малюємо, і починають з'єднувати. Ну, наприклад, робимо перший об'єкт. Поїхали. У нас ваза може бути м'яка, вона може бути середнього розміру, синя, конусоподібна і дуже велика. І потім от сюди виходить ще стрілочка, я говорю, а тепер намалюйте те, що ви тут прорисували. Зробіть малюнок. Потім берете другий об'єкт і третій об'єкт. От у вас з'являються три об'єкти. Потім пропонуєте проаналізувати ці об'єкти, що вийшло, що не вийшло, чому так можна, чому так не можна. І все, і у вас там мозковий штурм відбувається, і ви з учнями вже от так обговорили і розібрали, критично помислили. Наступний прийом, це зараз дуже модний, теж популярний стає, хоча теж він був раніше, прийом кубік Блума. Особливо на початку, так же, проєктування, на початку проєктування ви можете його використовувати. Що тут на цьому кубіку Блума, ви бачите, що можна запропонувати учням створити такий міні-проєкт, і навіть міні-проєкт можна створити, дати назву проєкту, придумати, щось запропонувати. Тобто от тут ви добираєте питання, які вам потрібні. Прийом дуже класний. Діти його полюбляють, тому що він незвичайний. Особливо, звичайно, середня ланка, ну, старші, може, ні, а середня ланка вже його полюбляє. Так, ідемо далі. Далі технологія критичного мислення, це зараз дуже модно популярна. Минула зустріч, яка була, навіть не минула, перед минула зустріч, була пані Юлія Приходько виступала, і вона дуже багато говорила вам про інтелект-карти, міт-мапс, їх там називають ментальні карти. Ось таким чином. Тому їх дуже часто використовуємо. Ми і з колегами використовуємо наші Донеччини, і використовую я дуже частенько на уроках. Дуже полюбляю цей вид роботи. Візьміть собі на заміточку. Далі ми проговоримо, де можна, на яких сайтах можна створити електронні, ну, в електронному вигляді ці ментальні карти. Далі дивіться, технологія інтелект-карт, як це відбувається, як можна зробити, як це роблю я, ну, від свого досвіду. Дивіться, що відбувається. Діти поділяються на групи. Я візьму стрілочку, ось група одна, втора, друга, третя, ну, чотири, три, в залежності від кількості учнів в класі. Потім ви даєте об'єкт, ну, наприклад, об'єкт світильник. І потім кожній групі даєте завдання. Одна група визначає моделі аналогу, друга пропонує колір світильника, третя пропонує форму світильника, далі визначають технології виготовлення, діти отримують ватмани, ну, папір, ватмани, отримують фломастери, отримують додатковий матеріал, підручники, ну, все, що я готую до уроку. До уроку ми готуємо дуже багато. Ті, хто спостерігає на Фейсбуці за моєю діяльністю, то ви побачите, що я там дуже часто ділюся цими роботками, то ви ось можна ось так. Отут от завдання можуть бути різні, в залежності від того, якому мету поставили перед собою, який ви об'єкт досліджуєте. Тобто ваша фантазія, шановні колеги, без цього не можна. Можна зробити наступну роботу. Можна взяти не тільки об'єкт, а можна взяти технологію, яку ви будете виготовляти. Дивіться, технологія в'язання гачков, наприклад. Опять же, що ви групам даєте завдання? Що можна зробити технологія в'язання гачком? Ну, давайте, дивіться. Дослідити об'єкти, добрати матеріали для роботи, дослідити історію виникнення, визначити критерії до виробу, визначити, я не знаю, матеріали розказали, інструменти, якими можна виготовити. Тобто питання теж можуть бути різні. І ця технологія інтелект-карти, цю роботу можна пропонувати учням протягом всього уроку, можна використати тільки один елемент уроку, десь там 15-20 хвилин, в залежності, ще разочок, від того, як ви поставили мету, як ви плануєте цей урок і на що ви хочете, на які результати ви хочете в своєму уроці вийти. Далі йдемо. Далі наступна технологія – технології коучинг технології. Подивіться, будь ласка, теж модна, сучасна і популярна. Якщо ви не заперечуєте, можна я вимкну світло в своїй кімнаті. Якщо ви не заперечуєте, шановні, я трошечки відірвусь на одну годиночку, тому що мені щось тут вже не дуже зручно. Якщо можна. Ось так. Так може бути більше немножечко, так? Вибачте, будь ласка. Так,
технологія коучинг технології. Подивіться, будь ласка, на ці коучинг технології, дуже теж багато. Але це і саме позитивний змін. І світове кафе, і тренінг, і відкритий простір, грейп-коктейль, і діалог, арт-проєкція, міві-айс, піп-пойнт, їх дуже багато. Ці, звісно, ці, звичайно, ми не використовуємо. Використовуємо тільки ті, які дуже-дуже-дуже, ну, дуже мені імпонують, імпонують моїм учням, і те, що нам дуже подобається. Давайте подивимося. Перша технологія, яка, ну, супер іде у мене, ну, чесно, ну, супер. Я прям балдію від цієї технології, скажу таке крутяче слово. Це світове кафе. Як працює ця технологія? Ви потім почитаєте, що це за технологія. Дуже багато є на YouTube-каналі майстер-класів, вебінарів по тому, як працювати з цією технологією. У мене є свій YouTube-канал, я потім скажу, де ви зможете знайти. У нас є відеоуроки, які проведені саме в цій технології, і там на YouTube-каналі у мене ви можете побачити, саме зазирнути за лаштунки наших уроків, подивитися, як це відбувається вживу насамперед. Ну, давайте дивіться. Що відбувається? Ви поділяєте, опять же, клас на групи, і кожній групі даєте якесь проблемне питання. Ну, тому що проблема не проблема. Треба, щоб діти намислили, треба, щоб наші діти не просто тупо копіювали, щоб вони поверталися до тої вчительки, яка малювала там квітку зеленим стеблом, да? А щоб можна було дитину навчити мислити. Мислити самостійно і нестандартно. Ви можете запропонувати різні дослідження провести. Ну, наприклад, ви бачите на слайді, які матеріали доцільно використовувати, які критерії до вибору ви запропонуєте, ви визначите мету проєкту, виконайте дизайн-аналіз, там модель, яку ви пропонуєте, запропонуєте види оздоблення для того об'єкту, який проєктується, скласти ескізні малюнки, ну, будь-які об'єкти. Кожна група працює за кожна група отримує таке завдання, і вона обговорює 5-7 хвилин це питання. В кожній групі обирається спікер. Через 5-7 хвилин ми даємо команду, і спікери залишаються в своїх групах, а групи переїжджають одна до одної. І вони обговорюють і розповідають, ну, продовжують обговорювати ту проблему. І так групи переїжджають одна до одної, поки вони не повернуться на ту першу групу. І після того, як вони повернуться, вони вже проговорили всі проблеми, вони обсудили все, вони обговорили, вони там визначили, і потім відбувається презентація отого кінцевого результату, до чого вони дійшли. Насамперед з'являються дуже цікаві ідеї. Урок дуже проходить цікаво. Да, він гумінкий, да, дисципліна, ви знаєте, що діточки працюють в групах, вони що? Їм треба поспілкуватися, їм треба погомоніти. Ну, ось так. Тому не хвилюйтесь, не боїться. Не боїться. Все буде добре. І дійсно уроки тоді подобаються, запам'ятовуються, тому що вони приносять користь і приносять результат. А ще, що наші діти перестають нам лякатися. Тобто, от як вчительку, вони вже не бояться, тому що вона колега приходить, вона, ну да, вона може, звісно. Але ж вона ще і спонукає до такої творчої діяльності, до такого діжухи, яка відбувається на уроці, але діжуха це відбувається з користю. Вибачте за такі мої словечки. Ну, ми вчителі. Далі продовжимо. Наступна технологія – технологія Міліаль, яка робить такі три прості кроки. Ви спочатку даєте завдання учню, і кожен учень виконує це завдання. Ну, наприклад, давайте що ми зробимо. Ну, давайте, придумайте мені якесь завданчика. А ну-ка, шановні колеги, ви там не заслабали, ви там хрестики малюєте креативні. І роздумуєте, чому ж наш предмет не дуже корисний. Не дуже в пріоритеті. Ну, три прості кроки. Ну, давайте ідею, подкиньте мені, будь ласка. Яка ідея? Що можна запропонувати дитині на уроці? Ну, давайте технологія 10 клас, дизайн предметів інтер'єра. Давайте поставимо конкретне питання. Технологія, дизайн предметів. Так, що виготовити смачненького на літо? Що дитина робить? Дитина, кожна дитина отримує це завдання. Вона починає зошити на аркуші, в залежності від того, який клас, яка тема, який етап проєктування відбувається. Що відбувається? Дитина обліковує
Давайте 5 хвилин. 5 хвилин обміркували. Тепер обміняйтеся своїми ідеями в групах. Вони починають в групах, ну, в групах, раніше, ну, парочками. От як за парточками сидять, так і обмінялися. Обміняйтесь, будь ласка, ідеями. Обмінялися. А потім об'єднайте, поговорили, хто що там, як пропонує, обговорили, обсудили. А потім що зробили? Об'єдналися в групи. І тепер всі ці ідеї, які вони обговорили, вони ще обговорюють в групах. Ну, групи давайте 3-4 чоловіка, більше не збирайте, тому що потім, ви знаєте, що група буває так, дві дитини працює, а три нічого не робить, або там ще щось. Тому краще 3-4 дитинки і все, 3-4 учні і достатньо. І вони обговорюють ці проблеми в групах. І, звичайно, потім що робимо? Презентуємо, презентуємо. Ну, от на наступному слайді ви краще подивитесь, сама технологія, от сам процес, вірніше, алгоритм виконання цієї технології. Теж дуже гарна технологія, яка 100% підходить для нашого технологічного уроку, для уроку технології. Да. Ви можете будь-який об'єкт, який ми проєктуємо, за програмою, яку ви обрали, ви можете його пропустити ось так через отакі, через отаку технологію. Вона дуже, дуже дієва, хочу вам сказати. Наступна технологія, яку я дуже покохала, от дуже покохала, це метод кейсів, або кейс-технологія, як називається. Кейс-метод – це кейс-стадії, метод фактично конкретних ситуацій, метод ситуаційного аналізу. Це техніка навчання, що використовує опис реальних економічних, соціальних і бізнес-ситуацій. Ну, технологія кейс-технологія, цією технологією я познайомилася через Facebook. А так, ну, ми багато чого там узнаємо через Facebook-платформу. Що таке освітня платформа? Через отаку освітню платформу, платформу SimWeb. Ви її знайдете, тут посилання я не даю. Ну, якщо захочете, я в Фейсбуці вам кину це посилання, а може хтось вже використовує цю платформу. Тому на цій платформі ви побачите дуже багато різнопланових кейс-сторонків. І познайомився я з цією платформою через конкурс, який вони проводили, конкурс кейс-сторонків, де можна, потрібно було взяти розробку кейс-сторонку, який пропонувала ця платформа, і провести її на базі нашої школи в будь-якому класі. Ми обрали кейс-урок подарунки з власними руками, його провели і вийшли в п'ятірку кращих уроків кейс-уроків, які були проведені. На наступному етапі ми провели наступний урок. Урок, який дуже вже був такий, знаєте, вже діди вже знали, що це таке. І такий урок, який має назву «Кейс-урок. Вишивка як символ України». Що відбувається? Відбувається. Тема уроку, і та тема, яку ми вивчаємо з учнями, вона розподіляється на декілька складових. Це може бути 6, 7, 8 різнопланових розгорток. Розгорток, які відносяться до різних предметів. От саме на уроці вишивка як символ України було весь матеріал був розподілений на математику, географію, історію, мистецтво, технології, міфологію, музику і моду. Тобто клас був поділений на групи, кожна група вивчала вишивку з точки зору математики, географії, історії, різних оцих предметів, різних цих складових. І дійсно, потім, коли ми зібралися, це було так, як перегорнутий клас, каже, да, перегорнутий клас, вони спочатку отримували завдання, а потім, дякую, пан Сергій, да, от це та сама платформа Едитура, да. Ви туди зайдете, класна платформа, дуже багато методичного матеріалу, дуже багато уроків таких різнопланових. Єдине, що вона там декілька уроків дають платні, декілька уроків дають безплатно, коли там буває така фішка, будемо говорити. Далі. І дивіться, що відбувалося. Ну, давайте я покажу, які завдання ми виконували. Я потім вам дам ссылочку, де ви можете подивитися. Опять же, на YouTube-каналі у мене є урок, де ви можете зайти туди і подивитися саме запис цього уроку. Ну, фактично, таку підбірку, відеоугляд цього уроку. На самому уроці з точки зору технології і з точки зору мистецтва, тому що воно так випало, що, ви знаєте, маленькі школи, предмет трудове навчання,
технологія у нас скорочується години, і тому для того, щоб виходити на ставку, будь ласка, запропонували йому колегі, що вивчити ще один предмет, тому що фактично він пов'язаний з нашим предметом, це предмет мистецтва, який я вже викладаю 3 роки, тому він стає вже моїм другим улюбленим, ні, третім улюбленим предметом трудове навчання, технології, креслення і ще й мистецтва. От, поэтому цей предмет саме дозволив мені поєднувати, саме ось так, поєднувати отакі роботи з мистецтва і з технологією, і потім додавати ще роботи, пов'язані з іншими предметами. Фактично, тому що у нас перелік компетентності, подивіться, там і математична, і підприємницька, і громадянська, і вивчення там різнопланових мов, іноземних, і рідна мова, і рідні традиції. Дуже багато компетентностей, саме якраз кейс уроки, вони саме дозволяють розвивати ці компетентності. Їх можна проводити в межах одного року, можна проводити в межах 2 років, можна проводити за рахунок уроків, можна проводити за рахунок позакласної роботи, тому що можна проводити тижні, місячні, які ми проводимо трудового навчання. Ось ви можете взяти на замітку, дуже класна форма роботи. Дієва форма роботи, да, вона потребує дуже великої підготовки, У нас немає такої великої техніки, тому що ми є зі своїми ноутбуками там, і так далі, Тому потребує дуже багато підготовки, але потім тобі так класно, і ти так класно себе почуваєш. Після того, коли все це дійство завершується, ти розумієш, наскільки чудово це все відбулося, наскільки дітям все це подобалось, які вони в захваті, які у них очі горять, і вони залюбки відгукуються на твої ідеї, і урок тоді дійсно приносить задоволення, величезне задоволення, тому що, ну, перше, я ще раз хочу акцентую, що мені треба, щоб мені було цікаво на моїх уроках, і дітям мені було цікаво на моїх уроках, ну, це, мені здається, кожному учителю це так потрібно. Тому оцю технологію, шановні, запишіть, будь ласка, в свій записничок. Візьміть її на увагу. Я не рекламую її, я просто закохана в цю технологію, вона дуже багато дає саме для нашого предмету, для розвитку саме за нашою новою програмою. Тому дивіться, будь ласка, перше завдання, які ви, вірніше, це не перше завдання, це вже практичні були завдання, тому що там є теоретичні завдання, є практичні завдання. Завдання – виконати макет вишиванки, використовуючи шовк, хвости, хрестик. Дівчата виконували таке макетування, тому що це урок проходив протягом 90 хвилин, тому що треба було все встигнути. Тому ми взяли таку роботу. Далі. Наступне завдання – завдання розробити композицію для вишиванки за власним задумом. Тобі ж ми малювали. Ми розробляли композицію, малювали, обговорювали, створювали. І потім відбувалася робота в групах як метод світових кафе. А ще тут акцентую увагу, що тут можна ще використовувати роботу з обдарованими учнями. Тому що саме обдаровані учні, вони є у вас провідними в цьому уроці. І ви можете запропонувати їм, вони готуються більш ретельно до цього уроку. Вони можуть бути спікерами на ваших уроках. Вони готують більш додатковий матеріал. Тобто це розвиток, ще разочок, обдарованих учнів, більш здібних учнів, з якими з вами потім наші олімпіадники фактично, вони потім виходять на олімпіаду ці діти. Ось така технологія теж відбувалася. Ну і звичайно, проєктна технологія, я не буду зупинятися, тому що вже час минає. Ось, тому я можу говорити, мені про кожну технологію можна провести окремий вебінар, тому що є чим поділитися з вами. А зараз що відбувається? Я дуже люблю ділитися, тому що, мабуть, тому що вже скоро на пенсію. Вибачте за такий відступ. Проєктна технологія. Дякую, пані Галина. Проєктна технологія. Ви бачите, ну, у кожного в своїй школі, да, ви кожен можете проєктувати і виконувати проєкти. Зараз нам дала змогу, наша нова програма дала змогу, таку змогу, що виконувати різні планові проєкти в залежності від майстерні, від добору класів, від матеріальної бази, від того, як вчитель володіє технологіями, у нас є, хто володіє дуже гарно, там встигаєш групу трудове навчання в українській школі, є такі вчителі, які ще не досвідчені, тому все залежить від того, і нам, і саме та програма ця дала ось таку можливість. Тому от проєктна технологія саме якраз дуже класно реалізується саме на наших уроках. Проєкти різнопланові.
Ну, тут на слайді ви, я так от відібрала, тому що якщо тут дуже багато слайдів буде, зараз ви далі будете дивитися, ще проєкти, які ми виконували з учнями, це ті проєкти, які от саме націлені в 10-11 класі, тому що це вже більш такі складні роботи. Це ляльки тільди, це ляльки мотанки вже такі, це роботи конкурсні. Тобто ці тут представлені роботи, які ми виготовляємо, а потім ми так намагаємося, що я технологію добираю так, щоб можна потім було прийняти участь в якомусь конкурсі, щоб ці роботи не просто там виготовились, а можна було їх застосовувати. І далі я хочу вам показати, при проєктній технології ви даєте певне завдання. Ну, наприклад, таке було завдання виготовити сучасну інтер'єрну іграшку тільди. Дуже класно йдуть ці іграшки в нашому місті, в нашій школі. Дівчата полюбляють це робити, тому ось такі різнопланові ляльки з'являються в нашій майстерні. Причому ці ляльки, зараз ви побачите потім далі про ці ляльки. Наступна технологія, яку ми, використовуємо з нашими учнями, це опять же старші класи, 10-11 класи, минулий рік, це роботи минулого року. Минулий рік ми використовували таку технологію, яка називається технологією String Art. Ви знаєте, що у нас класи, багато класів не поділяються, в нашій школі вони не поділяються, тому що ми ще раз, у нас маленькі класи, не дуже великі класи. І такі технології, особливо старші класи, вони не великі. То ви бачите перед собою саме якраз технологію, яку ми використовували в 11 класі. Це технологія String Art. І була запропонована наприкінці навчального року, другий семестр, ми взяли таку технологію і її обробили, і ще зробили заказ, бо у нас є в нашій школі організований шкільний Євроклуб, який має назву «Територія області». Мені тут не будіть Романа, бо я загублюся там в чаті, хоп-хоп-хоп, а то я загублюся в думках. Бо я тоді так щось я так давно не хвилювалася. Тому дивіться, карта України. Чудовий проєкт. Нам її замовила саме наш шкільний Євроклуб для того, щоб його оздобити. Саме таку карту України ми виготовили в техніці String Art. Це була групова робота, діти поділилися на групи, і одна із груп виготовляла саме ось таку роботу. Робота відбувалася в межах майстерні. Цвяхи забивають і дівчата, і хлопці. Технологія залюбки йде. Ну, от просто залюбки йде. З таким задоволенням гама прийде стоїть і шум стоїть на всю школу. Далі. Так, далі. Наступний проєкт. Наступний проєкт – це проєкт теж такий же, технології String Art, наступна група. Група, яка використовувала і виготовляла карту Європи в технології String Art. Теж саме. Розробили повністю і розробили ескізи, і розробили, і добрали матеріали, і повністю виготовляли. Опять же, все відбувалося на базі майстерні. І потім ця карта теж була подарована нашому Євроклубу «Територія молоді». Тому наш Євроклуб обзавівся такими большими, великими декоративними панно. В цьому році, бачите, така робота у нас не вийшла, тому що так вийшло, що ми в цьому році трошечки не вистачає, чесно. Я не знаю, як вам, а мені отак от не вистачає, просто не вистачає от цього живого спілкування, цієї роботи, отакої роботи разом з учнями. Далі поїхали. Далі ми йдемо, і хочу ще показати роботи, швидко тут вже покажу. Це ті технології, так же, ті роботи, які ми використовуємо, виготовляємо з учнями 10-11 класів, це ще раз роботи минулого року. Давайте, будь ласка, ось така декоративна панно мандала. Теж така технологія, зараз прикрашає мій кабінет. І таке декоративне панно, рамка, яка була теж виготовлена, рамка для родинного фото, яка була виконана в техніці саме String Art. Теж розроблений ескіз, виготовлялася на базі майстерні, ну, рамку я прикарманила. Рамка висить у мене, це мені подарували вже мої учні на випуску, і вона висить у мене в моїй кімнаті тепер, прикрашає мою кімнату і мої родинні фото. Продовжуємо далі. Наступний проєкт, який був дуже корисний і дуже класний, ми вийшли на соціальне проєктування. У нас в нашому місті, місто маленьке,
Але з'явилися родина Єлена і Віктор Маніхіни, які організували і перетворили наше занедбане ательє МОД, знаєте, в Радянському Союзі так було. Вони перетворили на швацьке підприємство, яке має назву торгова марка Велна. Прорекламую трошечки, тому що дійсно вони завезли обладнання, вони замовили, заключили контракти на закупку матеріалів. Вони з залюбки, тому що вони виїжджають в Київ на різнопланові фешн-виставки за своїми ідеями, за своїми моделями, за своїми роботами. І, звичайно, подивіться, будь ласка, так вийшло, що вони з залюбки йдуть на спілкування з нашими школами, з нашими учнями, і вони відгукуються на роботу зі школами. Тому ми були запрошені для проведення майстер-класу. На базі цієї торгової марки «Велна» був проведений майстер-клас «Лялька Мотанка». Вона називалася, він називався «Одягаємо ляльку». Ви бачите, саме ми знаходимося цьому підприємстві, ви бачите фрагменти цього майстер-класу, і ви бачите, потім ці ляльки приїхали, вони були просто так виготовлені, вони були презентовані і подаровані ще в нашу міську дитячу лікарню, яка відкрилася, у нас відкрилася нова дитяча міська лікарня, і ви бачите, да, сам хол цієї лікарні, ну, можна по обладнанню побачити, що вона дуже нова вже і сучасна, і ми саме виїжджали туди з презентації і подарували ляльки нашим діточкам, які подарували ляльки, ну, ляльки ці лікарні діточкам. Вони були в захваті всі. Тому що у мене була дитина, яка сказала, вона коли вийшла, Гретела Миколаївна, я коли побачила, як дівчинка у мене бере ляльку, у мене на очі навернулися сльози. Це просто, да, це ми соціальні проєкти у нас поїхали. Ну, от таким чином. Скажіть, будь ласка, ну чи не так потрібно розвивати наших учнів? Ну, чи не так потрібно, щоб ці їх роботи проходили, щоб через руки, через душу, через мозок проходила оця вся робота? І вони тоді бачать, наші учні бачать, що їх роботи приносять задоволення. Не просто вкладають, ми не просто виготовляють, а ми приносимо задоволення, ми приносимо користь. І вони такі горді від цього процесу. А горда, яка горда я від цього процесу. Звичайно, нам допомагає адміністрація школи. Звичайно, у мене є колеги, які мене підтримують, тому що все це не я одна. Це я вдячна своїм колегам, я вдячна адміністрації нашої школи, я вдячна своїм учням за те, що вони відгукуються. Є такі учні, які відгукуються і зараз йдуть на це проєктування, на виконання таких проєктів. Наступний майстер-клас, наступний проєкт – це був екотур Бинки. Він був, опять же, екологічна компетентність. Будь ласка, ми перетворили, так, виготовили екологічні торбинки, саме, опять же, завдяки торговій марці «Велна». Саме там, на базі цієї торгової марки, ми провели майстер-класи. Планували в цьому році ще декілька майстер-класів. Ну, отак, карантин і ця така COVID-19 нам, да, ну, помішав, скачували. Які ідеї ще можна вам підкинути, будемо так говорити, хочу запропонувати вірніше, для вивчення технології декоративно-ужиткове мистецтво і дизайн предметів інтер'єру, тому що фактично, ще раз, я беру ці дві технології, вони у нас в пріоритеті просто ці технології. Така технологія Crazy Wool. Дуже класна технологія, вона йде як для декоративно-ужиткового мистецтва. Що таке Crazy Wool? Ну, давайте я не буду зупинятися, ви просто... Ну, якщо вас це зацікавить зараз, зацікавиться, ви заходите в інтернет-мережу, дуже багато на YouTube-каналі майстер-класів. Хочете, я вам кину і скажу, де це взяти потім. Трошечки пізніше ми з вами зустрінемося на Фейсбуці, і ви там можете знайти мене. І там я вам покажу. І скажіть, будь ласка, ця ж технологія, чим вона класна? Вона ще йде і як дизайн предметів інтер'єру, тож її можна і декорувати, як використовувати як декоративне ужиткове мистецтво, і використовувати як дизайн предметів інтер'єру. Класні вироби, вони класно виготовляються. Да, є сайти такі, дійсно, так що не полінуйтеся, саме класна технологія, тому що
полі фантазії безмежний, просто безмежний. І дівчата, і хлопці можуть виготовляти, і дівчата, і хлопці можуть приєднуватися. І фактично матеріал, бросовий матеріал, тому що ми знаємо, що у нас завжди проблема, матеріал, і ми беремо матеріал для наших робіт, для наших робіт. Тому ось так. Тому візьміть на заміточку про цю технологію. Ну і проєктна технологія у нас завершується наступним чином. Кожен рік, наприкінці навчального року, крім цього навчального року, ми проводимо арт-марафони, різнопланові арт-марафони. Що це за арт-марафони? Це коли наш учень наприкінці, на завершення навчального року, це травень, вони саме використовують, вірніше, презентують свої проєкти. Вони презентують свої проєкти. Тобто ті проєкти, які виготовлялися на завершення навчального року, вони презентують. Ми запрошуємо учнів 4 класу для того, щоб вони познайомилися з нашою майстерню, для того, щоб вони познайомилися з тима, зі мною познайомилися, з виробами, з учнями, з тим, що роблять учні старших класів. Ми таким образом обмінюємося досвідом з колегами, ми обмінюємося досвідом зі своїми учнями. І ось такі, от, ви бачите, одні з таких, кожен рік вона змінюється. Да, мені подобається, що ми запрошуємо 4 класи якраз. І у нас таке, знаєте, наприкінці навчального року відбувається повністю виставка. І ця виставка йде 2 тижні, поки йде ще навчальна практика, ця виставка йде, потім всі ці роботи, вони забираються, тобто учні їх забирають додому. Залишаються тільки ті, хто хоче подарувати або на якийсь конкурс залишити свою роботу там і так далі, і так далі. Тому оце саме дає змогу подивитися на той підсумок. Ще отакий марафон проходить. Ми їх кожен рік змінюємо назви цих марафонів. Тут ніхто лантів або хендмейд наступає. Різнопланові, щоб, знаєте, така незаїжджена була назва. Тому діти з залюбки подивіться, які вони щасливі, коли вони це бачать і коли вони бачать свої роботи. Ну, наступна технологія – це STEM-освіта. Трошечки ми спробували цю технологію, зараз дуже багато про це говорять. Теж ви про неї можете почитати, познайомитися. У нас відбувся такий проєкт, який мав назву, ми презентували цей проєкт навіть при Донецькому інституті, презентували його в Києві, цей проєкт. Проєкт у нас зайняв перше місце. Дійсно був чудовий проєкт, був суперовий клас, клас 10, з яким я працювала, і ми зробили цей проєкт. Проєкт, який називається, має назву «Вертеп ляльковий театр». Були задіяні, були задіяні вчителі, ми працювали в групі, вчителі математики, історії, української мови, української літератури, всі разом, гуртом, протягом 2 місяців тривала така дієва робота, але наприкінці ми отримали ось такий шикарний ляльковий театр. У нас за сценарієм всі ляльки виготовлені вручну, виготовлені на базі майстерні. Якщо захочете узнати, як вони виготовляються, є повністю розроблені інструкційні карти, технологічні карти, як це виготовляється, є відео, де ви можете подивитися, потім посилання за мною. І у нас отрималася така вертепна скринька. З такою вертепною скринькою ми тепер кожне різдво мої учні виходять у дитячий садочок, уходять у початкову школу, дають вистави, тоді ж у нас різдво. Відбувається через отаку виставу. Теж діти дуже горді, тому що вони це зробили власними руками. І скриня зберігається у мене в моїй майстерні. І виходить ще разочок на вихід тільки під час Різдва. Наступний STEM проєкт, який ми виготовляли, це був міні-альпінарій перлини Київської Русі. Опять же, предмет мистецтва надав змогу. І це був конкурсна робота, тому ми спробували зробити. Кстати, цей проєкт ви можете залюбки взяти для технології ландшафтного дизайну. Тому що нічого тут складного немає, ми зробили такий міні-альпінарій, коли використовували, опять же, працювали, ви бачите, під час уроку технології, під час уроку мистецтва, і залучили ще в предмет біологія. Макети виготовлялися на пластикових пляшках, використовуючи матеріал, фінішну шпакльовочку. Діточки, ви бачите, створювали, дуже було креативно, дуже було важко, навіть можу сказати, тому що фактично дуже важко виробити було ці самі макети київських соборів,
Але ми це зробили. І наш проєкт теж зайняв перше місце, ми маємо диплом. Тому залюбки, ділюся, такий проєкт теж розроблений. Наступна форма роботи, яку ми використовуємо з учнями старших класів, це вже дуже багато років, у мене є певний вебінар, я проводила з видавничою групою «Основа», коли займалася і приймала участь у конкурсі «Народний спікер», стала видавнича група «Основа» і дала старт моїм вебінарним таким. Я передаю вам привіт, пані Вікторія Савкіна, я дуже вам вдячна за досвід, я дуже вдячна за те, що залучили мене DevCamp Ukraine. Да, я бачу, що ви тут зі мною. Я вас слухала, дуже завжди вражена вашими роботами, вашою видавничою групою «Основа». Ну, хочу от так от пропіарити трошечки, дійсно, від душі, від щирого серця, від щирої душі. Тому ось така тема, ви можете на ютубі ще подивитися мій вебінар. Там є повністю вебінар, який присвячений цій темі. Учнівський майстер-клас. Це коли наші учні готуються, більш досвідчені учні, більш обдаровані учні, ті, які виходять на олімпіади, на конкурси. Вони готують майстер-класи, міні, і проводять їх для учнів початкової ланки і або для учнів 5-6 класів, для того, щоб такі, знаєте, теж передача такого досвіду, да? Що відбувається з учнями старших класів? Вони почуваються до вчителями, вони такі, знаєте, горді, що вони виходять на таке спілкування. Які теми ми беремо? Беремо не дуже складні теми, фактично це теми, які виходять, опять же, на конкурс, щоб можна було цей майстер-клас не просто провести, а так, щоб залишилася якась користь від цього майстер-класу. Саме майстер-клас у нас і проводиться на території молоді. Так, я знаю, що дуже багато вчителів ви практикуєте зараз такі учнівські майстер-класи. Це дуже класно, що наші діти виходять на такий більш сучасний рівень. Ось це європейська кімната наша, де ми дуже часто збираємося саме для проведення ось таких різнопланових заходів для наших діточок. Комната теж була створена завдяки і руками наших дітей для приймаючи участь в проєкті. Тобто візьміть на увагу, що учнівський майстер-клас саме як класна робота для того, щоб спонукати наших учнів до нашого предмету, до вивчення нашого предмету, для накопичення більших навичок, більших знань з нашого предмету, щоб вони прямо тягнули в наш предмет, прямо хочеться, щоб предмет був не такий, але Миколаївна, він у вас не дуже там, а от не дуже мені основний там предмет, да? Він же не важливий предмет, а от щоб він був все ж таки важливий. Ну і, звичайно, в цьому році ми з вами перейшли із такого офлайн-навчання, ми перейшли до нашого дистанційного навчання, не знаю, як його назвати, горе-навчання чи як, дистанційне навчання. Ви знаєте, знайшла таку фразу, яка розповідалася і говорилася, господи, фірма Тесла, по-моєму. Хотіла так подивитися. Фірма Тесла. У них така є отака фраза. Подивіться на слайд, ви цю фразу бачите. Безстрашна пригода, дізнання, що робити, коли ніхто вам не говорить, що робити. Саме ми вийшли на дистанцію, мені здається, з цією фразою. Тому що дійсно, хопа, нас закрили дистанційне навчання. Що робити, як робити, які платформи, куди бігти, навіщо бігти, діти в шоці, батьки в шоці, вчителі в шоці, що це зробили вчителі. Більш такі продуктивні, що зробили, вони побіжали куди в інтернет навчатися, вебінари, семінари, що ми там ще робили, що ми ще там, що ми тільки з вами не вчили, Боже. І у нас з'явилася ще така технологія, ось вам дивіться, слайд прогавила. Отакі, що ми там, інноваційні платформи почали вивчати, Боже, ночами сиділи. Діточок напрягалися, саме напрягалися. Ви знаєте, ми гідно вийшли з цього процесу, тому що буквально за тиждень, 10 днів плідної такої праці, що відбулося? Ми з вами запустили те дистанційне навчання. У кого як вийшло, у кого якими методами, у кого якимись там, я не знаю, якимись там технологіями, але ви запустили, шановні колеги, вам щиро вдячна, я особисто. І тому, що ви підтримували друг друга, тому що ми передавали друг другу досвід, ми ділилися своїми ідеями, ми ділилися платформами. І ось таким чином після цього навчання, що відбулося, у нас з'явилися різні ресурси там, де можна попрацювати. Я вам даю, і буду розповідати дуже багато про ці ресурси, тому що кожна він свій. У мене
перші ресурси, це були ресурси, пригадайте, ми говорили про ментальні карти. Якщо у вас є там теж свої якісь родзиночки, ви можете писати, тому що сьогодні у нас ще така фішка поговорити про дистанційне навчання. Я вже буду скоро завершувати. Ось, тому подивіться, будь ласка, ресурси для створення ментальних мап. Да, вони є платні, є безплатні, є демо-версії, але вони всі працюючі. І на них теж можна працювати, створювати, не тільки вручну малювати. У мене учні, ну, наприклад, ми на уроці вручну це малюємо, на використовуючи ватмани, там, я не знаю, маркери, різний ілюстрований матеріал. А тут можна використовувати і робити ці карти вже професійно, можна давати вже учням. От такі от тут є силочки. От подивитись, презентація, так думаю, ми завантажимо цю презентацію, і ви з цієї презентації можете взяти ці силки. А якщо ви, ще разочек, а якщо у вас є там якісь свої родзиночки, будь ласка, в чаті, давайте ми з вами пропишемо зараз, поки я буду далі говорити, а ви там, шановні колеги, починайте прописувати. Не забувайте, ви малюєте хрестики, і що ви малюєте, мені нічого на хрестиках предмети. Я так нагадую, да, Ужок? Далі ресурси зі створення текстів, завдань, інформаційні ресурси. Дуже класні ресурси, подивіться. Із них я використовую. Сьогодні ми говорили про Learning Maps. Далі є такий ресурс «Мій клас». Він працюючий. Дуже класно там йдуть тести. «Клас Тайм» – це створення різних кросвордів, ребусів там, і так далі, і так далі. Тест, дуже багато тестових завдань прийшлось використовувати і створювати для наших учнів, працюючи на дистанційному навчанні. Тобто усі оці дії. Я працювала зі своїми класами, у мене 8 клас, я класний керівник, я працювала ще на такій платформі, як Діджоу, я не бачу. Ага, далі, значить, кажу. Так, ось ці платформи, ці платформи, вони дійсно дієві. Ну, у когось, я ще раз хочу, не можна використовувати всі ж, ви ж розумієте, да? Але, звичайно, можна використовувати ті, які вам будуть до душі. Ви знайдете кожен для себе, бо кожен вчитель має свою родинку, у кожного свої пріоритети в технологіях, в технологіях викладання, в технологіях, які ми даємо учням, в об'єктах проєктування, якісь пріоритети в певних прийомах, методах там. Тобто кожен з вас це певний досвід, ну, звичайно, певний досвід, тому що, ну, не може бути вчитель технології, він не може бути недосвідченою людиною, ну, дійсно не може бути. Тому ви вже обираєте собі. Далі ми поїхали проводити онлайн-уроки. Це вже наступний був крок, да? Платформи для онлайн-уроків. Уроки я сама особисто проводила через платформу Zoom. Ну, це, мабуть, така платформа, яка, ну, дійсно, вона існуюча така платформа. Хто проводив через Skype, хто проводив ще там от через Hangouts, в Google є така платформа, тобі ж через такі платформи. Ну, тут вже кожен для вас ще може бути, обирати буде. Буде у нас дистанційне навчання далі чи не буде, але я так думаю, що буде, тому що раз так ми про це говоримо, то чому ж далі не навчатися, поки будемо відпустити. Де я сама особисто працювала? Працювала я в класі Google Class. У нас вся школа працювала в цьому Google класі. Клас. Ми там створили кабінет, який ви тут бачите. У мене ось тут у лівому куточку ви бачите скріншот з мого ресурсика, з моєї кімнати. І саме ось тут. Далі наступний ресурс – дошка Padlet. Сьогодні ми до неї звернемося наприкінці нашої зустрічі. І теж дуже дієва інтерактивна дошка. Її візьміть на увагу. Дійсно, її візьміть на увагу. Класно працює з учнями. Працює в онлайні. Працює, можна прямо спостерігати, як ми промальовуємо все, вірніше, як ми обговорюємо все те, що відбувається там на цій дошці. Далі поїхали, далі ось вам дивіться, саме дошка Padlet. Це ті проєкти, які ми використовували під час дистанційного навчання. Це був флешмоб «Одягни маску», це був флешмоб, присвячений 8 травня, це був флешмоб, присвячений Європейському тижню. От саме тут скрини цих дошок. Всі дієві посилання, які я можу вам надати, ви можете їх взяти у мене на Facebook-сторінці. І всі ці посилання, вони всі, ви можете туди зайти і подивитися, як там все відбувається, тому що вони всі доступні, вони всі в доступі, ці онлайн-дошки. І ще одна робота, яку я дуже полюбила, тому що закохалася в неї,
Да, я знаю, що платошку пам'ять буде ще у нас вебінар, тому я не буду дуже так швидко, так затримуватися, тому що у вас буде зустріч з одним спікером, це така от родзиночка, де ви так, гарно будете розмовляти про цю дошку і будете знайомитися з нею більш докладніше. Електронні комісії. Один із таких сайтів, QR-Box, дуже подобається мені. Навчилися мої старші класи, старші учні. Ми проєктували спочатку як мистецтво, а потім вже проєктували саме тут. Якщо ви хочете, ви можете зайти. Вам зараз дають ссилочку на цю книжечку, на одну із книжечок, яка присвячена Бохостилю. Це ще одна ідея, яку можна використовувати для учнів 10-11 класу в технологічній освіті при використанні уроків при плануванні об'єктів проєктування. Дивіться, дуже класна технологія, яка може бути використована саме за цим посиланням. Ви зараз заходите, якщо заходите, заходите в цю книжку, можете її полістати, так от, там є, і ви подивитесь, як класно. Ця книжка створена вручну, створена буквально за 1,5 години. Тому створюють її учні, створюю я їх там, ну от як приклад, ви одразу побачите. І ці книжці ви можете одразу полістати, вона вам буде дуже корисна, тому що там саме розповідається про Бохостиль, про Бохоброші, які ми в цьому році почали виготовляти з учнями 10 класу, тому що ми плануємо на наступний навчальний рік, я сподіваюся, що ми 1 вересня теж таки з'явимося в нашій навчальній майстерні, і ми розпочнемо теж один із соціальних проєктів, ну про це секрет. Потім знаєте, дай Боженька нам всім здоров'я. Тому ось таку платформу візьміть на увагу. У мене на YouTube-каналі є майстер-клас, є маленький вебінар, такий інструкційний вебінар, де ви можете знайти, як працювати з цією дошкою. Там я розповідаю більш докладно і прям показую, як там заходити, реєструватися, користуватися. Ці книги можна дати учням для розробки проєкту, коли вони оформлюють проєкт, пусть вони не текстовий документ оформлюють, а, наприклад, оформлюють ось так от в електронному вигляді. Це може бути просто презентаційний матеріал, де вони можуть презентувати, може бути модель аналізу запропонувати, там будь-що. Тобто ідеї ви сюди можете закладати будь-які ці книжки. І вони зберігаються. Подивіться, будь ласка, ще одна така технологія, да, зараз дуже модно, QR-коди. QR-коди. Ми стали використовувати ці QR-коди, коли матеріал можна швидко закодувати, закодувати завдання, закодувати моделі аналізу, закодувати навчальні проєкти, розміщені десь там у вас на сторінці, закодувати якісь завдання, провести якісь квестові завдання, використовуючи саме QR-коди. І ви знаєте, що є у нас такі сайти, де ви можете будь-яке посилання зак'юарити. Зараз, якщо ви працюєте не з телефону, вірніше мене слухаєте, у вас телефони в руках і у вас є штрих-код, будь ласка, натисніть на оцю картиночку, на цей штрих-кодик, на цей QR-код, який ви бачите зараз на слайді. Знайдіть, будь ласка, куди вас виведе цей QR-код. І мені в чаті напишіть, будь ласка, що ви побачили за цим слайдиком, вірніше, за цим QR-кодом. Так, мабуть, це сканували. Чи ні? Так, пан Сергій, я вже бачу, дошка падає. А що там на ній? А що там на ній? А саме на цій дошці, відкрию секрет, поки ви там шукаєте, да? На цій дошці саме дуже класний наш от этот арт-марафон. Нинчі вам челендж онлайн. Зараз туди діточки, наші учні, завантажують свої роботи, якщо вони хочуть похизуватися. Так, потоки творчості, так. І там же на цій дошці ви знайдете кейс-уроки, посилання на YouTube-канал. Там ви знайдете посилання на різні і кейс-уроки, і на майстер-класи. І от все, що я вам сьогодні говорила, які ссылочки, і куди я вас там відправляла, все це ви побачите на цій дошці. І якщо ви дуже хочете, ви теж можете туди додати щось своє. А можете прокоментувати наші роботи, а можете там задати мені питання, і я вам
чітенька на ці питання, прямо на цій дошці дам відповідь. І ви побачите, як класно працює ця дошка для ось такого інтерактивного, для інтерактивного такого спілкування з нашими учнями. Там можна завантажувати завдання, якщо хочете, ми потім з вами ще разочок про це десь там ще зустрінемося. Я так сподіваюся, що ще зустрінемось. Так, ну і на фінал виходимо, ще один слайд, інформаційно-комунікаційні технології, куди ж без них, ми сьогодні для них прив'язані. Це якраз оці технології, які називаються хмари тегів. Да? Подивіться, будь ласка, хмарні теги. Я так думаю, що я там бачила, хтось в чаті писав, що вони використовують такі елементи своєї роботи. Да, тут ви можете завантажити, загрузити, створити саме хмарку і за технологією, і за темою, і закласти в цю хмарку різні поняття. І тут дається топ-5, на слайді ви бачите, топ-5 різнопланових слайдів, вірніше сервісів, де можна створити саме ці хмари, ці хмарні теги. От так. Діти полюбляють ці теги. От вони дуже полюбляють їх відтворювати. Ну і що, шалені колеги, пора завершувати наше спілкування з вами. Я повертаюся до того слайду, який був у нас з вами на початку. Інформація для розуму. Так що ж, на ваш погляд, чим наповнити хендбук сучасного уроку технологій? Да, давайте свої варіанти. Я сьогодні наповнювала своїми ідеями. Ну, як змогла, не знаю, довелося довести чи ні. Про кожну технологію можна провести окремий вебінар, чесно. Година точно про кожну технологію. Якщо її можна розкласти, отак, щоб розкласти поступово. Ну, закину вперед. У мене є таке бажання, і у нас така ідея виникла з нашими учнями, створити таку платформу, де ми будемо знайомити вас з різними технологіями. Причому я буду знайомити і буду ще знайомити мої учні. Ми планували це наприкінці навчального року зробити, але не вийшло, тому що у нас таке дистанційне навчання нас трошечки підкачало. Ось так. Так, я чекаю, я ж чекаю. А чим же ви наповняєте? Чим же ви наповните? Додавайте, будь ласка, що ще ви можете запропонувати в наш хендбук сучасного уроку? А я вам відкриваю. Подивіться, будь ласка, мій хендбук ось такий. В ньому все те, що ми сьогодні говорили. Запрошую, запрошую, Світлана Петрівна. Енергію мотивації. Дякую, дякуємо. Так. А тепер дивіться, будь ласка. Отут ще у нас є хмаринки, у мене книга ось така, мій хендбук ось такий, а тут є хмаринки. А уявіть собі, що в цих хмаринках це ви, це ваші учні, це ваші уроки. Їх тут, от у мене 4, а ви ж можете там, вас дуже багато, я не знаю, скільки вас там сьогодні. І ви ці хмаринки можете наповнити своїми технологіями, своїми прийомами, своїми методами, своїми ідеями, які ви понесете до своїх учнів, з якими ви приходите до формування компетентнісного випускника технологічної освіти. І як тільки ви перегорнете оцю книжку, правда, Галина Михайлівна, пані Галино, да, конкретики хочемо. А хто так не хоче конкретно говорити про свої технології? Не хоче ділитися. Сімейні традиційні види мистецтв. Дякую. Так, є. Ну, як тільки ви перегорнете оцю книжку, то зміни почнуться. Тільки щойно ви перегорнете цю сторінку. Вчора відбувся, ви знаєте, онлайн толока EdCamp. Ви на Фейсбуці, не знаю, спостерігали ви за цим явищем чи ні. Я слухала пані Лілію Гриневич. Вона сказала наступну фразу. Я прям зачитаю, тому що це по-свіжому. Якщо ви хочете навчати дітей, то повинні самі володіти всіма компетенціями. Вчитель – це лідер, який об'єднує дітей у класі. Лідер, який об'єднує колег. Лідер свого життя і свого розвитку. Скажіть, будь ласка, які класні слова. Тож, шановні колеги,
перегортайте цю сторінку і не бійтеся, ніколи не бійтеся. Пробуйте різні методи, різні технології, аби вам було класно і учням вашим було класно. Я дякую вам за увагу. Я не знаю, така я там киця чи яка, я там киця не знаю. Знайшла просто такий слайд, там каже, Оксана Іванівна, поставте 12 балів. Я дякую вам за увагу, що ви знайшли, я перебрала дуже багато часу. Я перебрала час, да, трошечки перебрала, ну не трошечки, так ми планували десь там на півтори години, ну вже 17:40. Я думаю, що ви вже теж втомилися. Тож, я дякую вам за увагу. Хочу побажати, тому що ми почали літо. Ми завершили нарешті наш навчальний рік. Ми його завершили. І хочу від усієї душі побажати вам здійснення мрій, незабутніх подій, чудового настрою, успіху, щастя, любові, мирного неба, сімейного затишку. Ну і подивіться, будь ласка, отаке око, і хай така просолька захищає вас, як от ви бачите зараз на слайді. І отаке око бачить тільки чарівні речі, тільки красиві речі. І коли ви будете бачити світ такими очима, ви з такими очима підете до своїх дітей. І у них теж буде такі ж самі очі. Я сподіваюся, і я не тільки сподіваюся, я точно знаю, тому що я це спробувала на собі. Да, наша праця важка. Ну, ми вчителі, і ми працюємо з чарівними дітьми. Тож, тепер Донеччина. Вибачте, зараз ми так зробимо. Донеччина завершує марафон. Ми спробували показати нашу технологічну освіту. Я вдячна пану Євгену, який попереду мене, Євгену Клейно, який розповідав вам дуже цікаву інформацію, яка вам буде потрібна. Буде потрібна і мені, тому що, ну що, тому що відео зараз ми точно будемо знімати у відпустках, щоб на навчальний рік прийти з новими ідеями. Ну і вашим родинам ще разочок. Чарівних відпусток. Щоб набралися сил, наснаги і 1 вересня з новими ідеями прийшли до наших діточок. Тому що вчитель – це лідер. Запам'ятайте, будь ласка. Ну що, шановні колеги, давайте, які є запитання? Ми спочатку давайте, фактично я свою інформацію завершила, яку хотіла до вас донести. Хочу запитання, якщо вони є. Так, пані Галина пише, що питань не було. Ну що, тоді раз питань у вас немає. Ще, я вас чекаю, не забувайте, Фейсбук, вої креативні малюночки. Креативні малюнки, будь ласка, завантажуємо на мою сторінку у Фейсбуці. І ми там подивимося, що у нас вийшло. Ну і що? Наш технологічний марафон продовжується. Ми на сьогодні не завершимо. Екватор переходить в другу половиночку. І я передаю Донеччина. Історична подія. Донеччина передає вітання чарівній Житомирщині. Житомирщині. Пан Микола Паламарчук. Житомирська область. Чарівне селище. Селище Ушомир. Я вчора подивилася і точно знаю, що такого селища ніде немає. Воно єдине в нашій Україні, славній Україні. Воно єдине селище Ушомир. Тож, Микола Паламарчук чекає вас у четвер, 4 червня о 16:00 з темою «Розвиток проєктно-технологічної компетентності здобувачів освіти» в процесі виготовлення нестандартного обладнання для шкільної майстерні. Я думаю, що, шановні колеги, ви отримаєте точно класний досвід роботи від такого талановитого, чудового чоловіка, вчителя,
із чарівного житомирського селища Ушове. Тож, пан Микола Паламарчук, я бажаю вам успіху і передаю естафетну паличку. Житомирщина, ми зустрічаємося з вами.